принципе документы. Ну, мы сейчас начальник идет. Не обратитесь на... Нет, ну если там что-то самое в другом кабинете. Да, ну то я выдаю эти квитанции. Катерина Сергеевна, сегодня молодой человек с регистрацией снимался. Да, вот 625 гривень на 3 помножено, 75, я так розумію. Ну, це 3, це яке підприємство, куди йдуть ці гроші? А що у нас знімається хто? 3 чоловіка? Да, ну, просто переписується з рівня. Оформлення бланків 25 гривень за одного чоловіка. А де такий наказ є, або ще там щось? Державне підприємство, документ, є послуги. Якщо ви не хочете оплачувати, кидайте, заповняйте бланочки. Ні, просто я згідно чого ви... Ну, є таке державне підприємство, це його представники. Вони не відносяться до державної міграційної служби, це інша організація. Вони надають державній міграційній службі супутні послуги. Але у вас написано на сайті, що це безкоштовно? Безкоштовно. Пожалуйста, беріть бланочки, сідайте, оформлюйте. Це за бажанням людини. Якщо ви не хочете заповнювати собственноручно, представник підприємства вам все оформлює, печатає бланочки ваші. Угу. Якщо ви відмовляєтесь від наданих її послуг, сідайте і заповнюєте. Тобто кожен бланк 25 гривень коштує, так? Ну, кожен пакет оформлення документів. Тобто три людини оформлюють документи, і кожен проплачує за свій пакет документів. Зрозуміло. А що туди входить в ті гроші? І чому саме з цим підприємством у вас договір підписаний? Чи у вас нема договору? Це виграний тендер з державного підприємства. Це тендер був, так? Звісно. Ага. Нам це дуже багато років працює. Чи коли не було міграційної служби, а було ще в ГІРФО при райвідділах і ОМВС, мене теж працювали. А ви керівник цього? Я керівник. Як вас звати? Катерина Сергіївна. А прізвище ваше? Прохнітка. Прохнітка. Ви керівник, як це називається, правильно такі? Я керівник Кіровоградського районного відділу. Хорошо. Зрозуміло. Дякую. Мене все немає.